Усім привіт! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Сьогодні ми розкажемо вам про останнє кохання гетьмана Мазепи. До на 50 років молодшої за нього дівчини. Про те, як воно виявилося фатальним і для нього, і для України. А ще про те, як Путін знову вляпався в історію. Що Петр Перший 7-літню війну учинив? Ну что он со шведами там 7 лет воевал? Это называлось не 7-летняя война, а просто Северная война. Извините, нифига себе. И главное, до чего у этой истории Зеленский? Ну у меня есть там прикол. Хочешь показать? Але про все за чергою. Якщо ви ще раптом не підписані на історію для дорослих, саме настав час виправити це непорозуміння. А тепер до Мазепи. У світовій літературі наш гетьман – найвідоміший герой-коханець. Про нього писали Вольтер, Гюго, Байрон, Делакруа, Лепке і навіть Пушкін. Саме з великоросійської руки останнього Мазепа постає огидним. І донині Мазепа в масовій свідомості передусім старий Гулівіса, який ніяк не може вгамувати свою жагу до молоденьких дівчат. Мало не сексуальний збоченець. Трохи менш огидним, та все одно підступним зрадником він постає в опері Чайковського. Но независима держава, Україні пить уже пора. Со мною оба короля. Але ніде, правда, діти, диму без вогню не буває. Ще за життя гетьмана французький дипломат у Варшаві Франциск Бонак писав: «Як я чув, гетьман Мазепа, поза іншими своїми прикметами, приваблює легко до себе своїми чарами жінок, як хоче цього». У чому був секрет чар Мазепи? Може, у зовнішності? Якщо вірити зображенню на 10-гривневій купюрі, навряд чи. От тільки це не Мазепа, запевняють дослідники. Майже усі його портрети були знищені за наказом московського царя Петра І. Проте кілька вціліло. Тож, найвірогідніше, Мазепа виглядав ось так. Або ось так, той, що у центрі. Уже краще. Утім, головною зброєю Івана Степановича Мазепи були шарм та красномовство. Моя сердечна кохана, наймилішая, найлюбезнішая Матроненька. Це 65-річний вдівець Мазепи пише 16-річній Мотрі. Вона – дочка його правої руки, генерального судді Гетьманщини Василя Кочубе. А ще його, Мазепи, похресниця. Мотря спочатку не відповідає гетьману взаємністю, але згодом під впливом його чарів теж закохується. У чому полягали чари? Як стверджував батько Мотрі, генеральний суддя Кочубе, у фетишизмі. Брав сорочку її з тіла, а потім кілька раз до себе. Брав і намисто з шиї кілька раз. А для чого, то є його праведна совість знає. Мазепа просить руки коханої Кочубея та його дружини. Ті гнівно відмовляють. Мовляв, гріх, похресниця ж, наче дочка. Сьогодні говоримо про гріх. Іншими словами його називають уподоблення худобі. Мотря втікає від батьків до Мазепи, але той переконує її повернутися. Мовляв, без благословення батьків та церкви добра їм не буде. Втім, добра Мотрі все одно нема. Її постійно лає і б'є власна матір, донька полтавського полковника Люба Жученко. Мазепа у цей час пише Мотрі прекрасні листи. Моє серденько, мої квіти рожаної. Сердечне на тоє болію, що недалеко від мене їдеш, а я не можу очіць своїх і личка біленького видіти. Через це я письмечко кланяюся і всі чльонки цілую любезно. Доньку Мотрю Кочубеї таки видали заміж. Звісно, не за Мазепу, за представника старшини Семена Чуйкевича. Хоча Мазепа і був проти. Між тим, мама Мотрі, Любов, налаштовує проти Мазепи свого чоловіка Василя Кочубея. А ще цілий так званий полтавський клан. Це її батько Жученко, чоловік сестри Іван Іскра та ще з десяток невдоволених колишніх старшин. І у них визріває план. Саме тривала північна війна між Московським царством та Швецією. Що Петр Перший 7-літню війну учинив? Ну що він з шведами там 7 років воював? Ну, чо-чо.
Мало було Петру територій, дуже хотілося до моря Балтійського, щоб Путін потім міг там газопровід прокласти. Ось і почав війну. Але під Нарвою шведи московитам надавали. Извините, ніфіга себе. А коли московити не заспокоїлися, шведський король Карл XII почав операцію із примусу до миру. Чи як там це у московитів сьогодні називається? Репортеры РТ прибыли на место событий еще в самом начале вооруженного конфликта. Петро I, розуміючи, що воювати поки не готовий, постійно втікає зі своїм військом, а шведам залишав випалену землю, знищуючи за собою весь провіант. Українському гетьманові у військовій допомозі відмовив, навпаки, забрав частину козаків. Ще й наказав теж усе палити і на додачу зізнався, що планує знищити автономію Гетьманщини. І що було робити Мазепі? Правильно, починати переговори з Карлом XII. Извините, ніфіга себе. Переговори Мазепи проводив теж через жінку, польську графиню Дольську. Соратник Мазепи Пилип Орлик згодом написав, що така прелєсніця могла гетьмана обезумити. Генерального суддю Кочубея у ці перемовини Мазепа не втаємничував. Ще пак після усього. Радячи, крім того, втихомирити свою горду, велеречиву жінку. Але той все одно написав майже правдивий донос Петру I, що Мазепа, мовляв, із бусурманами і з поляками веде переговори, і його царя зрадити хоче. І вірші пише про незалежність України. І про Зеленського у цьому доносі теж є. Ну, у мене є там прикол. Хочете показати? Не про цього, звісно, про іншого. Я не знаю цього чоловіка. Надіюсь, ми коли-небудь познайомимося. Насправді, у доносі йшлося про отця єзуїта, вінницького ректора, який таємно приїжджав до Мазепи з якимись посланнями. Ну і про збезчещену доньку Кочубей у доносі згадав, але вже згодом. Московії доноси з одного боку заохочували, а з іншого доносчиків допитували, як у них кажуть, з пристрастієм, тобто катували. Ви бачили зараз в прямому ефірі, на наших глазах сотрудники поліції приміняли електрошокер к одному із задержаних 6, якщо не 7 раз. У Кочубея та Іскри не було жодних доказів, лише непевні підозри. Мотив – усунути від влади Мазепу і зайняти його місце. Хоча у Кочубея був ще один мотив – особиста помста. Начебто. Адже уся історія про кохання Мазепи і Мотрі відома нам суто зі слів Кочубея. Листи Мазепи Мотрі теж від нього. Невідомо досі, ким вони писані. Деякі дослідники припускають, що це теж підробка. Бо сам Мазепа на закиди Кочубея йому письмово заперечував. Дослівно так. У якомусь блуді того я не знаю і не розумію. Хіба сам блудиш, коли жонки слухаєш? Схоже, цілковитої правди ми вже не дізнаємося. Доносчики, до речі, мали у спільниках духівника московського царя. Вони врахували майже все, крім одного. Петро дуже довіряв Мазепі, а їм – ні. Тож арештованих Іскру та Кочубея віддали на суд гетьману, а той їх стратив – у Борщагівці. Ні, не в цій Борщагівці, не в Києві, а на межі нинішньої Вінницької області. Там ще досі два хрести стоять. А далі вже відома історія. Карл XII пішов через Україну, і Мазепі довелося терміново обирати. І він вибрав поразку. Якщо ви ще не підписалися на канал «Історія для дорослих», зробіть це просто зараз. А ми повертаємося до фатального кохання Мазепи. До речі, Мотря Кочубей, її чоловік і свекор усі пішли за Мазепою. Помста Петра була страшною. Спочатку кривава різанина у Батурині, понад 10 тисяч замордованих, переважно жінки, діти і старці. Потім каральна експедиція на Січ, де переважно теж були лише старці і юнаки. Але вони кілька днів трималися, поки не повірили на слово руським офіцерам і своєму – Галагану. Та здались. Далі зацитуємо документ. Попри Галаганову і московську присягу, товариство нашому голову лупили, шию на плахах рубали, вішали та інші тиранські смерті задавали. І робили те, чого в поганстві за давніх мучителів не водилося. Програвши генеральну битву під Полтавою, Мазепа втік до Молдови, де невдовзі і помер. Мотрю та її чоловіка Семена Чуйкевича помилували, бо рідня Кочубеї. А от батько Чуйкевича відправився на Сибір. Петро I кинувся наздоганяти Мазепу, опинився на території Османської імперії, був оточений, але ганебно відкупився та підписав принизливий Прутський мирний договір. Справжнім зрадникам Кочубею та Іскрі московити згодом встановили у Києві пам'ятник.
але за часів УНР його декомунізували. Така от історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. А як ви думаєте, писав Мазепа листи Мотрі, чи це підробка? Пишіть у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Не забувайте про Patreon та донати. До зустрічі за тиждень!